Продавщині з магазину українські міцні вина. Хтось вночі телефонує, і вона спочатку чує. А коли її питають магазин, ваш відкривають. Продавщиня промовляє, що о 8:00 відкриває. Згодом знов підняв із ліжка той же голос, п'яний трішки. А коли вже підуть люди, і магазин відкритий буде? Продавщиня ледь не впала. Ну, о 8:00, я ж сказала. Знову час якийсь проходить, і вже зовсім п'яний дзвонить. А коли? Та жінка бідна, не витримує вже видно. Першим хочеться припертись, якнайшвидше, щоб нажертись. Ну, а той ковтає слину, мені б вийти з магазину. В'ячеслав Даниленко, а коли?